Далекі краї особливо єднають земляків. Наталю та Володимира з'єднав Холодний Петербург. Познайомилися вони в гуртку народної літератури. Вродлива, обдарована художньою вдачею, Наталя Старицька палала бажанням кращого життя для народу. Вона цікавилася літературою, історією, політекономією, добре знала іноземні мови. Суспільна діяльність дівчини мала відтінок революційного соціалізму. Скромна, доброзичлива, невибаглива дівчина зразу привернула до себе увагу Володимира Вернадського. Згодом прийшло і велике почуття. У щоденнику, який він майже усе життя вів, Володимир Іванович нотує. Моє ставлення до кохання, до його сили, було до цих пір цілком скептичним. Тепер мені дивні і дикі ці думки. Небайдужою до Володимира була й дівчина. У листі до юнака у червні 1886 року вона пише: «З першого разу мене дуже потягло до вас. З'явилась віра у вашу чесність, щирість, чуйність». Наталі подобалося, що друзі називали Володимира упертим українцем. Подобалось, як юнак при вирішенні складних питань любив промовляти: «Або збуду, або дома не буду». Міцне українське коріння, старовинні козацькі роди, з яких вони походили, також єднали молодих людей. Вернадські та Старицькі – знані прізвища на Полтавщині. Невдовзі Володимир освічився Наталі. Дівчина промовчала. Тоді юнак наважився: «Будьте моєю дружиною, Наташо, згодні?» Вона не здивувалася, а просто й розсудливо відповіла: «Ні, Володимире Івановичу, дружиною вашою бути я не можу. Я старша за вас на 3 роки. Коли ви будете у розквіті сил та таланту, я вже буду старенька, а ви будете нести цей хрест». Володимир ледь ублагав дівчину не поспішати з остаточною відповіддю. Вернадський вирушає у 1886 році до Фінляндії, де він вивчає поклади мармуру. Зберігаючи надію на позитивну відповідь Наталі, юнак пише до неї майже щодня. Вас засмучують ті жахливі 2 роки, на які ви старша від мене. Невже ви вважаєте, що я можу покохати іншу? Важко уявити, що Володимир, кандидатська дисертація якого називалась «Хімічний склад ізоморфних сумішей», був автором таких ліричних рядків. Я прохав хмари, щоб вони розсипалися дощем, і щоб у краплях дощу ви почули. Він благає, щоб вона не боялася. Я молив хвилі, щоб вони передали це прохання кам'яним берегам, а ті – нечутним тремтінням квітам, і щоб ви, вдихаючи їхній аромат, чули. Він благає її, щоб вона не боялася. Серце дівчини розтануло, і 3 вересня 1886 року Володимир і Наталя побралися. Того ж року подружжя Вернадських чекало на первістка. Вагітність і пологи Наталі були складними. Навіть поставало питання – мати чи дитина. На щастя, все обійшлося, і у подружжя Вернадських народився первісток Георгій. 17 березня 1888 року Вернадські виїздять до Європи. Вона лікуватись до Швейцарії, він вивчати мінералогію до Німеччини. Розлука тривала 11 місяців. І почалась сповідь у листах. Дорога моя радість, моя ненаглядна Наталя, так сильно кохаю тебе. Міцно цілую тебе і карапузика нашого. У мене нещастя. На екскурсії роздер брюки, а вчора в лабораторії спалив сюртук і ледь не спалив сорочку. Коли я з тобою, у мене з'являється енергія, самовпевненість. Я вважаю, що через декілька років можна буде обійняти кафедру в Києві. Ось вже 2 роки я щасливий з тобою, з моєю маленькою рибонькою, моїм золотим серденьком. З 1890 року Вернадський викладає у Московському університеті. У 1908-му його обирають академіком Російської академії наук. А через 3 роки під час студентських заворушень навчальний заклад був буквально розтрощений поліцією. І новообраний академік демонстративно залишає університет на знак протесту проти політики уряду. 18 листопада 17-го року преса публікує постанову нової більшовицької влади Радноркому про переміщення до Кронштадту колишніх міністрів тимчасового уряду.
Серед інших і прізвище Вернадського, який на той час займав посаду товариша міністра освіти. Розгорнувши газету, вчений записує у своєму щоденнику. Можливий арешт, але тікати неприємно. Кількома рядками нижче його думки завершуються фразою «Україна справді оголосила себе незалежною». І Вернадський вирішує повернутися на батьківщину, але, на жаль, не встигає. Гуркіт у двері петроградської квартири Вернадських. На порозі застигли розгублені дружина та донька Ніна, на яких з презирством поглядають володарі нового життя. Починається обшук. Більше за все комісарів дратує величезна кількість книжок. Та ось вони приступають до обшуку особистих речей доньки та дружини. Рухи їх стають вправнішими, справа посувається швидше. Шмоточники підводить риску новій владі академік. Перебування Вернадського у в'язниці не збільшує його симпатії до радянської влади. З казематів Кронштадта його вирвали листи колег-учених до Леніна. Після звільнення Наталя Єгорівна вблагала чоловіка виїхати з Петрограда у Полтаву до її родичів. У Полтаві академік продовжує наукову та громадську роботу, закінчує рукопис праці про живу речовину, працює у природничому музеї, організовує товариство аматорів природи. 27 жовтня 18-го року – день народження найвищого наукового закладу України. Запис у щоденнику вченого. Перші збори Української академії наук. Я обраний одноголосно, головою, президентом. Академік згадував. Мені здається, тоді у Києві я був єдиною особою, яка була практично знайома з академічною роботою. Про міць Української академії, що збудував Володимир Іванович, свідчить такий факт. Упродовж 1,5 роки, з моменту її заснування, вона витримала програми, методи управління та амбіції 5 абсолютно не схожих політичних режимів. У Ростові, куди восени 19-го року вчений виїхав вирішувати академічні справи з Антоном Денікіним, Вернадський дізнається, що Київ під загрозою більшовицької окупації. Дороги назад не було. Володимир Іванович виїздить до Новоросійська, щоб якось дістатися Криму, де в цей час знаходилася його сім'я. В один із січневих днів 20-го року з пошарпаного пароплава зійшов на берег виснажений Володимир Іванович. Він був тяжко хворий на висипний тиф. Приїзд у Крим академік занотував у щоденнику. Ця зупинка перебудувала все моє життя. Саме тут, під Ялтою, на невеликій дачі родичів, з академіком, що тяжко хворів, сталося диво, яке не міг пояснити навіть могутній інтелект вченого. У мріях і фантазіях, у думках і образах мені довелося пережити картину мого майбутнього життя до смерті. Більшу частину мрій складала побудова мого життя як науковця, організація інституту вивчення живої речовини. Мої спроби організації наукової праці в Росії нині втратили реальну основу. Роль ця перейшла до англосаксів та Америки. Занотовує він свої дивакуваті мрії про переїзд з дружиною спочатку до Великої Британії, а згодом до Америки. Я став на чолі інституту у віці 61-63 років, а працював керівником до 80-84 років. Помер я у віці між 83-85 роками, до кінця працюючи. Наталка весь час допомагала мені в роботі. Її смерть була близька за часом з моєю. Ці записи Володимир Іванович зробив з огляду на наполегливе бажання родичів. До британської місії в Криму. Ялта, 24 січня 1920 року. Я звертаюся до англійської місії з проханням допомогти мені і моїм рідним виїхати до Лондона. Я член Російської академії наук у Петрограді, але не можу повернутися туди, оскільки більшовицький уряд засудив мене до тюремного ув'язнення. Навіть якби мені й не загрожувала жодна небезпека, я не вважаю за можливе жити в становищі раба, яке неминуче належить зазнати всім, хто опиниться в умовах нового порядку. З глибокою повагою, доктор Вернадський. На заяві збереглася позначка британського чиновника.
направити британській владі найближчої дислокації, що організовує евакуацію з Криму. Відповіді так і не дочекався. А невгамовний Вернадський уже мчав до Сімферополя організовувати навчальний процес у Таврійському університеті, ректором якого був призначений. У 20-му році, на запрошення Російської академії наук, він повертається до Петрограда, лишаючись дійсним членом Академії наук України. Наступні дні і роки життя академіка щоразу доводили примарність його райдужних мрій. На інститути, які він організовував, завжди не вистачало коштів, матеріалів, наукової літератури. Поїздки за кордон супроводжувались принизливим блуканням по кабінетах бюрократів. Його найулюбленіше дітище, Українська академія наук, все більше підпадала під вплив партійних функціонерів. Почалися арешти друзів, учнів. Видається дивним, як цей дідуган, який був почесним академіком десятка закордонних академій, виїздив до Європи читати лекції, мав родичів за межами Радянського Союзу і особливо не приховував свого негативного ставлення до влади, досі не був заарештований. Тільки одне звернення до британської місії тягнуло на 10 років таборів без права листування. Відповідь криється у надзвичайній працездатності академіка. Кожна справа, за яку він брався, була приречена на 100% успіх. Він просто не міг існувати без роботи. Та був і більш вагомий аргумент на користь свободи ученого. Він чи не перший у світі зрозумів значення для людства атомної енергії. Ще у 1910 році академік виголосив: «У питанні про радій жодна держава і суспільство не можуть бути байдужими. Володіння покладами радія дасть володарям силу та владу, перед якою може збліднути та могутність, яку мають володарі золота, землі та капіталу». На другий день після смерті Наталії Єгорівни в далекому Казахстані, де Вернадські перебували під час Великої вітчизняної війни у евакуації, академік покликав секретарку і сказав: «Продовжимо записи». Старенькому академіку 81 рік. Зараз я створюю центр для вивчення радіоактивним методом геологічного віку. Впертий українець не хотів визнавати влади часу. Він помер у Ленінграді 1944 року. Майже у тому віці, який колись передбачив у своєму маренні, переживши свою кохану Наталю усього на рік. Перед смертю був зроблений у щоденнику запис: «Готуюсь піти з життя. Ніякого страху. Розпад на атоми та молекули.